Миколаївському зоопарку виник незвичайний затор. Про це відвідувачі зоопарку повідомили у соціальній мережі. Затор втрапило сімейство черепах, які намагались одночасно піднятися по стовбуру дерева на сушу штучної водойми. Але через збій напрямків руху застрягли на колоді. У Канаді господарі приголомшливої міні-свинки недавно завели ще одного вихованця – кішку. Зі свинею на прізвисько Плямочка кішка не тільки швидко познайомилася, а й в прямому сенсі сіла на шию до неї. А якщо бути точніше, то на спину. Поки свиня пасеться, їсть травичку, тим часом кішка з великим задоволенням розташувалася на спині і спостерігає за всім звисока. Але свиню, як видно на відеоролику, це не турбує. Вона не звертає увагу на пасажира і продовжує пастися, поїдаючи смачну травичку. На офіційній фейсбук-сторінці американської альтернатив-групи Red Hot Chili Peppers з'явилося відео, в якому горила на прізвисько Коко грає на бас-гітарі, а поруч з нею лежить власник інструменту – бас-гітарист Перціл Флі. Горила з ентузіазмом та обережністю поставилась до інструменту і навіть змогла витягти кілька нот. На відеохостингу YouTube з величезної популярності набирає відеоролик з образливою дитиною, який батьки не дозволили спробувати жабу на смак. Відомо, що маленькі діти тягнуть до рота все, що попадеться під руку. І цей малюк не виняток. Кумедна дитина спочатку розглядає спійману жабу, а потім намагається засунути її в рот. Батько не дозволяє цього робити, після чого хлопчик починає виридувати і сильно плакати. Але малюк не здається і намагається домогтися свого. Кіт Альберт став зіркою мережі. Його вирос мордочки завжди незадоволений. Кота породи Селкірк Рекс назвали у честь видатного вченого Альберта Ейнштейна. На усіх фото він високомірний та насуплений. Можна його годувати смачним, гладити, сварити чи не звертати на нього увагу. Все одно вирос мордочки залишиться незмінним. Треба ж таке. Ось вам кілька фотографій невдоволеної киці. Під час церемонії одруження у Європі завжди присутні двоє людей, яких на наших весіллях не передбачено. Це, звичайно, дівчинка з квітками та хлопчик з обручками. Правда, не варто забувати, що в першу чергу вони діти. А де діти, там, як відомо, чекають чого завгодно. А втім, хто сказав, що розкидати квіти можна тільки маленьким дітям? Ці квіткові дівчата теж нічого. Хлопчик з обручками вирішив, що з нього вистачить, а дівчинка занадто зайнята, щоб звертати на це увагу. Ось вже якого поцілунку ніхто не очікував. А це, мабуть, найзнаменітіша і сама похмура квіткова дівчинка в світі.